Згідно з прогнозами медиків, в кінці січня, на початку лютого в Україні очікують на пік гострих респіраторних захворювань. Як інформує Мукачівська міська рада, за останній тиждень в Мукачеві на ГРВІ захворіло 456 містян. Найбільше хворих – дітей – понад 230. В Мукачівському районі на гострі респіраторні вірусні захворювання занедужало більше 200 місцевих жителів, 127 з яких – діти. Кількість хворих збільшилася майже наполовину – 40%. Однак, на щастя, випадків захворювання на грип на Мукачівщині поки немає. У повідомленні. А тим часом медики постійно нагадують, що лише вакцинація залишається єдиним надійним способом профілактики грипу. Хто не хоче хворіти, кому не вигідно хворіти, має вакцинуватися. Якщо в хаті є діти перших років життя, то обов'язково, якщо маленькі діти, зовсім маленькі, до року, то треба вакцинуватися всім дорослим, щоб вони не принесли в хату грип. Якщо діти вже такі постарші, старше 2 років, то вакцинувати однозначно і дітей. Всіх своїх літніх батьків однозначно треба вакцинувати. Не варто забувати і про вакцинацію від інших інфекційних захворювань – дифтерію та кір. Медики наголошують, вакцина в лікарнях є. Було трошечки в нас по деяких прощепленнях було до 88-89% охоплення, бо був період, коли не було вакцини. На даному етапі вакцина є, значить ми стараємося максимально охопити все населення, щоб процент охоплення був, виробився фактично колективний імунітет, і щоб вважати, що населення привите, нам треба хоча б 96, я вже не говорю за 98, але все-таки максимально. Максимально, щоб у нас було 94-96% охоплення населення, і ми того дотримуємося. Всі вони розташовані, кожен по ГОСТу, по стандарту, як повинні стояти перша, друга полка, третя полка, тому що по температурному режиму вони повинні стояти на різних полицях холодильника. Цього року ті батьки, які ще вагалися і були проти щеплення, слід відмітити позитив у цій роботі, що вони дали дітей щепити. Дали згоди, і ми діточок попрививали. Багато таких відмов ми закрили. Загалом на Закарпатті чи не найнижчий рівень щеплень в Україні – трохи більше 50%. Однак показники саме в Мукачівському районі досить оптимістичні. Я хочу вам сказати, що в деяких випадках у нас по вакцинації і переходить 90%, але загальна цифра 83-87%. В районі? Так. Да. Вакцинація. Зараз серйозна тема була по корі, район спрацював. Надзвичайно серйозна, напружена ситуація почалася по дифтерії, коли захворіли декілька студентів в області. Область піднялася, сконсолідувала свої сили, і педіатри, і сімейні лікарі, і спрацювали невероятно якісно. І на сам кінець, ситуація у світі з коронавірусом, грипом та вакцинацією в Україні не привід для паніки. За можливості робіть щеплення, оскільки проти коронавірусу вакцини немає, засоби профілактики захворювання стандартні, як для вірусної інфекції. Часто мити руки або обробляти дезінфікуючими засобами. При кашлі та чханні прикривати рот ніс зігнутим ліктем або паперовою хусткою. Уникати тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель. Якщо підвищена температура тіла, кашель і отруднене дихання, якнайшвидше звернутися до лікаря.